кіт сліпив собі пелік, поки змазив поки пік, а пелік водоїсть. Кіт не знався на пелік, треба тісто, а не сніг. Бог щаво здає, тосто може знати. Ісус ім'я Маріяму мати. Тут ангели чудяча, розденого бояча, а в історії для життя, ось смутна пасіча, пастирі клячуть, чілі богоба, чуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І деякі з основних подій. Шановні пані, панове, ефір на каналі телерадіо компанії «Надвірний інформаційний блок новин». Фотомитці краю привітали надвірнянців із новорічно-різдвяними святами своїм фотовернісажем, який відкрився у районному будинку культури. Вони прийшли до глядачів із фотоапаратом із любов'ю. Назва виставки так і звучить – «З фотоапаратом із любов'ю». Тут поміщені роботи любителів світлин із Богородчан, Івано-Франківська і Надвірної. Наш район представили Володимир Гринішак, Роман Глодан, Роман Куліковський, Анна Пришляк, Станіслав Кернаджук та Михайло Васьків. Це перша виставка, яка розпочала 2011 рік. Але за рахунком Надвірнянського фотоклубу вона п'ята. І восьма фотоподія у Надвірній, серед яких особливо відзначилися змагання на кращу фотографію «Моє місто Надвірна» та інтернет-конкурс «Обрис міста». Найбільш продуктивним фотоклубом у області після Івано-Франківська стала саме Надвірна. Організатор виставки Володимир Гринішак вважає, якщо такими швидкими темпами працювати і надалі, то за 2-3 роки наш район буде центром фотомистецтва на Прикарпатті. Якщо повертатися до теми вернісажу з фотоапаратом із любов'ю, то це підсумкова робота за цілий рік багатьох авторів, які долучались до виставкових заходів у Надвірній. Також до вернісажу долучили фотопроби юних фотографів, які роблять перші кроки у цьому виді мистецтва. На огляд представлено 50 світлин різної тематики. Є тут і 4 пори року, і вершини з долами, постаті й обличчя, сільські краєвиди і міські мури. Виставку оцінив відомий фотограф Надвірнянщини Роман Глодан. Дуже відрадно, що фотографія є різна, не тематична, і це цікаво ще більше, бо люди бачать природу, люди бачать життя, люди бачать дітей, люди бачать все довколишнє, яке радує око наше. Приємно ще й те, що дуже багато молоді. Зараз фотографія набрала великих обертів в різних. І це ще тим цікаво, що завжди можна бачити гарний момент, гарне життя і показати це на фотографії. Справа в тому, що не всі ми будинним життям загнані, не всі ми бачимо це, а як бачимо на фотографії, це цікаво і очевидно, може, дарує приємні хвилини життя, любові до природи, до всього довколишнього. Фотомитців із творчим досягненням привітав заступник голови районної ради Іван Степник. Наступний рік обіцяє бути ще цікавіший у цьому плані. Існує задум організувати спеціальне навчання фотолюбителів. Зміст це робити є, тому що уже є конкретні напрацювання. Тільки це підсумок, так, за 2010 рік. Так сталося, що ми здобули і районну премію з наших районну премію імені Надії Попович з наших товаришів. Ми провели 4 виставки в місті Надвірна. Ми провели 6 виставок в Івано-Франківській області. Це в Богородчанах, в місті Івано-Франківську, невеличка для Ремчі, і знову ж таки ще одна для Івано-Франківську. Ми провели 2 конкурси. І окремо я буду пізніше дякувати представникам і нашим спонсорам. Ми зуміли зараз фактично звистати і вже готується до випуску фотоальбому «Надвірнянщини». Так само ми розпочали якісь напрацювання у сфері навчання.
За вагомий особистий внесок у розвиток фотомистецтва Володимир Гринішак вручив подяки від студентського братства та Надвірнянського туристично-інформаційного центру від представників влади фотомитцям та любителям нашого краю. Роману Куліковському, Станіславу Кернаджику, колективу фотоцентру «Сака» та Іванні Петрів. До речі, виставка фотографій триватиме до 31 березня. Також Володимир Гринішак відзначив і альпіністів нашого району, які здобули найвищу українську кваліфікацію із гірських походів. Зуміли здолати 160 кілометрів гірськими дорогами із Вижниці до Верховини. Надвірнянським шанувальникам гірських вершин та хребтів офіційно вручено довідки про заліки туристичного походу. Картонні хатинки, паперові вертепи, ялинкові іграшки. Думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Цвенять у відрах крижані кружельця, село в снігах і стежка ані руш. Старенька груша тихає на пальці, і, певно, сняться повні жмені груш. І сняться хмари, і липневі грози, чиясь душа прозора при свічі, а вікна сплять, засклив морозім сльози. У вирій полетіли рогачі. Дощу і снігу наковтався комен, і тин упав. Навіщо городить? Живе в тій хаті сивий-сивий спомин. Улітку він під грушею сидить. І хата, й тин, і груша серед двору, і киящиння чорне, де-не-де. Все згадує себе в свою найкращу пору і стежку, по якій вже тільки сніг іде. Думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Доброго зимового вечора! Вас вітає програма «Мистецька палітра». Напередодні Нового року в Надвірній засяяла ще одна міська ялинка. У мікромістечку Ломоносова вперше за багато років встановлено новорічну красуню. Незважаючи на холод, на урочистому відкритті було багато глядачів. Були там і ми, тож до вашої уваги репортаж про ще одне зимове свято – відкриття ялинки у мікромістечку Ломоносова. Вічна зелена прикрашена ялинка з давніх давен є символом вічного світу, щастя і радості, що прийшли з Новим роком і новонародженим Христом. Тож, уявити собі новорічні свята без ялинки неможливо. Для кожного міста мати центральну ялинку – це честь і обов'язок. Старші надвірнянці пам'ятають, як у місті встановлювали ялинки не тільки в центрі, а й в найбільших мікрорайонах – Нарудного та Ломоносова. В зв'язку із скрутними часами ця традиція майже 20 років не підтримувалася. І ось на ці свята Ломоносова матиме і свою, хоча невелику, але дуже красиву ялинку. Ідея встановити лісову красуню виникла у депутатів Надвірнянської міської ради, що проживають в мікромістечку. А також знайшла підтримку міської влади та наших комунальників. Ми не можемо зараз сказати, кому прийшла ідея саме щоб поставити ялинку на Ломоноса. Треба починати з того, що у нас з'явився такий ініціативний депутат, як Наталя Байдак, яка запропонувала зробити дійство взагалі з депутатів міської ради відкрити центральну міську ялинку. І після того вже почали заражатися ідеї, які були раніше. І зараз от ми бачимо, що перший раз, я так зрозумію, за 15-20 років перший раз стоїть така красуня ялинка. Дякуючи людям, які долучилися до цього, тобто це і депутати міської ради, це і працівники комунальних служб. Особисто хочу подякувати
Юрі Дерев'янку, депутату обласної ради, Сергію Чорному. Так, коли відкрили міську ялинку, то була ідея відкривати ялинки всюди і всюди робити свято. Але взагалі ініціатива першочергова, це, власне, була якраз Романа Мажика, тому що він депутат міської ради не по округу Ломоносова, але на Ломоносова проживає і є патріотом цього мікрорайону. Ще є великим патріотом мікрорайону Ломоносова Роман Петрович Романишин, уже багато років патріот, на якого ми рівняємося і беремо з нього приклад. А я так, як переселенка і вже тепер також, жителька мікрорайону цього. І мої діти тут живуть, тут граються, тут гуляють. І, звичайно, що це була дуже хороша ідея відкрити тут ялинку і зробити для людей свято. І нині так по-справжньому холодно, як на Алясці. І свято таке получилося, ух, яке зимове. Але я думаю, що дуже весело, дуже радісно. І ми будемо все робити для того, щоб цей мікрорайон і взагалі наше місто було красиве, щоб ми його любили, щоб нам подобалось тут гуляти, дітям гратися біля ялинки, і щоб свято дійсно перетворювалося на свято. А ще до встановлення ялинки долучився відомий меценат Юрій Дерев'янко. Він допоміг ялинковими прикрасами та гірляндами. А зробив це тому, що в дитинстві проживав на Ломоносова, тож пам'ятає, як тут встановлювали ялинку та відчувалося повноцінне свято. Ініціатором цієї акції були депутати міської ради. І вони запропонували таку ідею реалізувати. І ця ідея виявилась надзвичайно хорошою, тому що я родився на Ломоносова, і це мій мікрорайон, це моє частина міста, де я ріс. І коли ми були маленькими, тут постійно була ялинка. Крім того, тут ще був каток, і ми на ковзанах катались на коньках. І, звичайно, така ініціатива з мого боку і з боку моїх друзів-однодумців була миттєво підтримана. Я дуже вдячний, що вони проявили таку ініціативу. От, і діти мікрорайону Ломоносова сьогодні мають ялинку і так само можуть відчувати ці такі миттєвості, радості новорічні, і цей настрій новорічний, і попереду Різдво. Я думаю, що ще не один вечір біля цієї ялинки діти будуть збиратись. От, і тому це дійсно святкова така подія для району, і я думаю, що було б добре, щоб наступний рік так само ялинка була. Можливо, буде каток. Початок є. Можливо, буде каток, що на ковтнах, можливо, ще діти зможуть кататись. Концертну програму із новорічними піснями, сценками, ну і, звичайно, Дідом Морозом та Снігуронькою підготували та провели учні 4-ї школи. Йомаю, я все не можу. Та ти стара, як ти пенсіонерка, наша ти... Хочу бачити ще раз, ще хоч раз тебе. Чи сподобалось вам сьогодні свято? Так! Я би хотів подякувати всім, пану Юрію, депутатам міської ради, всім, хто приклався до цього свята. Хотів би подякувати першому заступнику міського голови Олегу Володимировичу Осипенку, комунальному підприємству «Надвірна комунсервіс» Андрію Маркіановичу Кіндруту. Подякувати, пане отче, вам за те, що крім нинішнього свята ви дбаєте про духовність мікрорайону Ломоносова. Щастя, здоров'я, нове благо літа в новому році. І сьогодні ми тут перший раз в незалежності України відкриваємо ялинку. Ялинка, яка принесе радість, користь не тільки жителям Ломоносова, а й мешканцям, гостям нашого міста. З Новим роком та Різдвом Христовим! Моє тільки одне побажання, щоб ця ялинка, направду, встояла всі різдвяні свята, які на сьогоднішній день є, де нам подарували і голова міста, і депутати, за сприянням всіх разом. І я вам бажаю всім веселого Нового року, щастя, здоров'я, гаразді. Хоча й мороз сьогодні, але кожна на обличчі її посмішка, тому що її віра і надія до життя далі. Боже вам благословіння, веселих різдвяних свят, слава Ісусу Христу. Це мій рідний район, тому що я тут народився і тут починався формуватись мій світогляд. Я дуже радий, що ви сьогодні таке свято змогли організувати. Я дуже вдячний всім, хто до цього долучився сьогодні, депутатам міської ради.
Бажаю вам всім успіху, бажаю, щоб це піднесення і цей настрій, який ви зараз маєте, щоб він зберігся весь рік, щоб ви були здорові, щасливі, щоб дітки вас радували і щоб ми жили краще в наступному році. З Новим роком! Зі Різдвом Христовим! Після концертної програми та вітальних слів всіх присутні на святі діти завели хоробот. А ми запиталися в організаторів свята, чи все вдалося, як планувалося і чи сподобалося їм саме дійство. Цей рік для мене 25-й у мікрорайоні Ломоносова. Я безмежно радий, що мене пов'язала доля з Надвірною, з Ломоносова, з 4-ю школою. Повірте, тут добрі, щирі, привітні, лагідні люди, гарні діти зростають. Я хочу побажати їм щастя, здоров'я в новому році, щоб всі були здорові, багаті, з теплом, з любов'ю, з лагодою. Вітаю всіх! Дякую тим, хто приклався до сьогоднішнього свята, хай воно буде і надалі традиційним для нас, для міста, для мікрорайону. Я відчуваю таку радість, як і ці діти, учні школи, їм весело, значить весело нам. Розумієте, свято – це тоді, коли на душі радісно. Мені на душі радісно. Тобі, Ялиночка. Зважаючи на те, що на вулиці досить прохолодно і вітряно, але дуже на душі тепло і радісно, тому що ця атмосфера створюється в першу чергу присутніми, дітьми, батьками, і ця атмосфера свята, вона тут наповнює всіх. У мене така сама теплий стан душі і піднесений. Тому дуже добре, щоб жителі мікрорайону зберегли ці відчуття на наступний рік на весь. Бережливо відносились до ялинки, що простояла вона до старого нового року. Тож відкриття завершилось, і Ломоносівська ялинка сяєтиме для мешканців і гостей цього мікромістечка всі новорічні і різдвяні свята. Як пообіцяли тутешні депутати, встановлювати ялинку будуть тепер щороку, а на наступний рік, як все складеться добре, навколо ялинки заливають каток. Єдине прохання до мешканців – не нищити та не привласнювати ялинкові прикраси, берегти та застерігати інших.